На території Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Гжицького з'явилася алея героїв. Обабіч пішохідної стежки там висадили дерева. Які саме і що чи кого вони символізують, дивіться далі. На одній із лип табличка із надписом «Іванові з Перелупу». 22-річний випускник ветеринарки загинув від ворожої кулі на сході України. Родичі хлопця не змогли приїхати на відкриття алеї героїв. Відтак, яким був студент, пригадують його викладачі. Пригадується Івана як відважного чоловіка, вже сформованого на той час. Був відповідальний студент, старостою групи в певний час був. Завжди проявляв громадську, чітку громадську позицію, був впевнений в собі. На території ветеринарки висадили 15 лип. Кожне деревце символізує захисника України, випускника цього університету, який віддав своє життя у боротьбі з рашистами, починаючи з 2014 року. Кожне дерево, поки що це є саджанець, саджанці липи. В майбутньому вони виростуть розлогими деревами. Кожне дерево присвячене вшануванню пам'яті кожного окремого героя, випускника університету.